Доброго мирного дня вам. Нова легендарна. На останньому місці. Знову дають нам ці пакети. Яке гарненьке оздоблення. Ми навіть на першому місці. Як ми цих монстрів обійшли, я навіть не знаю. З одного боку, а з іншого боку на вихідних тягатися стопами, не дуже так хочеться. Хотілося б. Нова легендарна. Вони нам минулі легендарні продають по 40 гривень. Чому б нову не продати по 40 гривень? Лихоманка посилювачу у нас, скоріше за все, присутня. Розкішна пропозиція з приманками. От ви тварини, власники гри. Величезна, розкішна. От ви великі тварини, власники гри. У мене тих жетонів немає. Хто у вас пропав? КП? Щаслива зрозумів. З 5-го рівня прибрали набивання гачків. Скоріше за все. Це дуже погано. Значить, ви ще підняли. Андрій, вітаю з поверненням. Була в мене думка дуже багато всього сказати під відео стосовно твого виходу, але добре, не потрібно було дуже багато балакати, і ти повернувся. 91 вже там в когось. 91. В нас ще там ліцензія присутня, не забувайте. І ця ще. Через цю можна зайняти друге місце. Це вони так непогано роблять. Можна отримати. Легендарно прокачувати, не прокачувати. Якщо прокачаю легендарно, не вистачить на наступну загадкову і не вистачить на човника. Добре, поки подумаю. Малахотрон. Малахотрон працює, як завжди, на 100%. На 100% відпрацьовує своє. А що у нас там з магазином? Це ж треба такий лохотрон. Типи. Давайте я спробую типи ті половити. Типи. Що там взагалі? Да по взагалям. Таке собі щось. Така віконна медалька. Багаті типи. А вони цей раз нам зробили дуже багато типів. Минулі рази поменше було. Є в чемпіонаті ця сьомга? Є. Але не всі приманки з чемпіонату. В чемпіонаті 4 всього стоїть.
На в події 7 потрібно. Незвичайних. Різного виду. Все ускладнюють і ускладнюють завдання. Як швиденько елітна ловиться, коли вона не потрібна. Власники гри. Це такий рандом в грі. Вчора грали спеціально, та елітна взагалі не показувалась. Абсолютно не показувалась. Поставив клікер на ПК. І там вже елітна знаходилася. Товстолопа. Цього, мабуть, немає в чемпіонаті. Так, цього вже немає. От стосовно казали, як ловити, точніше, як посилювачі накопичувати. Відповідаючи вже на питання під відео в черговий раз. Якщо ви не будете економити посилювачі, то, звісно, у вас їх не буде. По-перше. По-друге, якщо у вас рекорди вам і не сняться зробити якісь, то не зливайте ті посилювачі. Коли нова приманка, дуже велике питання зробити рекорд. Якщо у вас недостатній рівень приманки, то шукати той рекорд абсолютно нема ніякої доцільності. Третє. Казав, щоб накопичити якусь кількість посилювачів, ви якийсь місяць пограйте на мінімальних. Тобто беріть тільки там 3, 4, 5 коробок з події, що можна дістати. Ви цим з одного боку і добро накопичуєте, і з іншого боку не витрачаєте посилювачі ті ж. Воно здається, що ну ось ви граєте і нічого не здобуваєте. Ні, це помилково. Навіть просто заходити в гру, брати там мінімум якийсь, це вже набагато щось, ніж взагалі нічого. Якщо так посудити, то без різниці взагалі, що ви берете кожного дня. Берете ви мінімум в подіях, або берете максимум в подіях. От яка різниця? Яка різниця? По суті справи, якщо взяти гру як гру. Абсолютно немає ніякої різниці. Зайшли, взяли, що вам по силам. Радуйтесь. Радійте тому. І вчіться, якщо не знаєте цієї гри. Хоча ця гра також кожного дня приносить якісь гидотні моменти. Точніше, не гра, а власники гри. На що там в квесті? Хто мене дивиться, і також нові, хто питає, як там грати, що до чого, то ви зверніть увагу, як я граю. Мені на мої ці питання-відповіді казали, от мені лінь кожного разу там вмикати, потім знову вимикати посилювачі. Всі маються на увазі. От всі вімкнув, гачки ввімкнув, максимально там 5х або скільки і граєш. То звісно, якщо ти постійно граєш з усіма посилювачами, нічого не економиш, то звісно в тебе не буде посилювачів. Воно ж і елементарно зрозуміло. От так в мене зараз. Я ці типи ловлю. Те, що в чемпіонаті є, я його з усіма посилювачами. Для рекорду ловлю. Для можливого рекорду в чемпіонат. Та приманка, яка відсутня в чемпіонаті, мінімум включив посилювачів, які потрібні для цього. І все. Але це я кажу тим, хто відносно не знає, як грати.
професіоналам, топам, це, звісно, вам це абсолютно все по одному місці, те, що я вам кажу, ви самі знаєте, краще знаєте, ніж я, тому дали якусь корону, королівська корона, а вона інакша буває. Гадаю, нам тут приманок не дадуть. Приманки десь будуть знаходитися дуже так не в певному місці. Сир якийсь дають. Дорогий сир. Яке відношення має дорогий сир до вишукані вафлі? Ой, туди краще не заходити. Як не бринза, так. Так, карп. Карпа також немає. Вимикаю всі посилювачі. Цей раз також налаштований 11 КП закривати, а потім отримувати тільки легендарну. Так що давайте всі також знайте, хто легендарно отримує з КП, я з вами. Давайте будемо форсувати і давайте будемо. Гадаю, нам потрібно всім підтягуватися вже під це 11 КП. Зараз легендарно просто так дістати важко. А з часом взагалі гидотні власники гри зроблять так, що її буде нереально дістати. Тому один вихід тільки 11 КП. І то це до того моменту, поки там легендарну не приберуть взагалі. 100% впевнений, таке колись буде. Якщо дивитися на їхню поведінку, то все до того йде. Так само, як коли нова локація, вони замість 11 КП приманок там, як для 11 КП, зробили нам по одній міфічній, по одній епічній умовно. Ну що це взагалі таке? Як таке може бути? Щоб 11 КП набивати хто зна скільки, і щоб там була одна міфічна? Або взагалі без міфічної. Була одна епічна просто в 11 КП. Одна епічна. Як це взагалі по-дурному навіть звучить? Одна епічна в 11 КП. На новій локації. Та й взагалі. Нова, не нова. Мати одну епічну з 11 КП. Надій на ці незвичайні нема, на той золотий пакет. Нам може пощастить. Дивлюсь інколи всім щастить. Ну не всім, а декому. Хто пише, от мені впало. Приємно за вас, надіюся, мені також колись впаде. Але, мабуть, ніколи. Втрачається час. Зараз, поки всі остальні вже здобули легендарну різними способами, методами. Втрачається час. Як мені колись писали: Дімо, ти там не показуй, як ти колеса крутиш. А ти показуй гру, так як інші не мають мжема,
То так і показує гру. Ось вам як гра. Якщо не обертати ті колеса, автомати. А що в нас там сьогодні? Нові роки вже закінчилися. Вже почалися будні. Не щастить мені той преміум. Скільки граю? Рік більше, мабуть. Джекпот на преміум не випадав. Доброго дня і вам всім. І доброго, і мирного. Так, а в нас нова подорож з'явилася, між іншим. Якісь удави. Звичайно. Один лохотрон закінчився, другий лохотрон почався. Вугор якийсь. На аватарці якийсь вугор. Потрібно забирати. А це що воно таке? Це нам також гидотні власники гри показують. У нас світла не буде. Навіть власники гри з нас знущаються. Так, ну що, вже є? Так, вже є. Забираємо. Робимо ставки, друзі. Ще й перша наживка. Да. Ну що сказати? Що сказати? Дуель потрібно виграти. Та там легендарна. Як ту дуель виграти, якщо там легендарна? Безцінні очки. Сирна дошка, вафлі. Поєдинок героїв. Як не одна вафля, так інша якась вафля. Так багато нагород. А де ж легендарна? Тут що? Отримати приманки. Здолати. Ні, туди без легендарної нема ніякої доцільності. Потрібно відкривати всі завдання. Нема ніякої доцільності не відкривати. Мої вітання. Нам у великий вже зробили незвичайно зловити. Чергове покращення. Зловити не просто рибу, а незвичайно. Дуже хочеться обертати, а дуже хочеться спробувати. На що у нас тут? У нас тут чергове мракобісся почалося. Піскун. От також друге чергове покращення за сьогодні. Вони навіть піскуна заблокували. Навіть тут. От якась єрунда, і навіть тут заблокували. Наскільки показують, які мразотні власники гри. Особливо це завдання ніякої ролі в цю подію не відіграє. Абсолютно не відіграє. Але ж все одно. Навіть це закрили. Так, 6-годинна подія. Нова звичайна потрібна. І нова легендарна потрібна. Все логічно. І дуель. 214, в когось вже он 214, а потрібно 208. Якийсь цікавий монстр. Ні, не схоже. Але нікнейм знайомий. Навіть не знаю, використовувати бонус ліцензію зараз, або дочекатися вже самої приманки.
І елітно вимагають. Тут приманку нема дістати, де вони вже вимагають. Ні, бонус для ліцензію для легендарної чомусь відсутня. Перловий вибух. Навіть не знаю, з чого починати. Абсолютно не знаю. Як діставати ту легендарну і як набивати ті гачки, через що. Минулий раз така скажена кількість у мене посилювачів пішла. Просто скажена. На ці гачки я якраз абсолютно не економив. Я включав всі посилювачі і набивав так гачки. В одній руці. А в другій руці вмикав ноутбук. І на ноутбуці, на малому аккаунті також набивав гачки. Але на малому набагато тяжче набивати. У мене 4-й рівень в грі на малому. І постійно зустрічаються суперники 200 плюс, 300 плюс рівнів. Тому якось тягатися 4-м рівнем з 300 плюс рівнем, ну це взагалі так. Доцільності немає. Час втрачається, а гачки абсолютно не набиваються. А зараз ви сказали, на 5-му рівні прибрали гачки, як можна було раніше набивати. А це вже 3-те покращення на сьогодні в грі. Прибрали ті гачки з 5-го рівня. Як там, будеш перебивати? Не будеш перебивати? Медо. Або медо. У мене був однокласник з прізвиськом Бедо. Задумувався за нього. Він живий, не живий взагалі. Така цікава особистість була в школі. Так, перебив. Ну, по медалькам видно. Хоча нічого по медалькам не видно. Видно тільки одне, остання локація прокачана. Це гравець тільки почав грати. Тільки почав в тому розумінні, завів собі новий аккаунт і на новому аккаунті почав з нуля грати. Я також про це замислююсь, як варіант. Але відразу відхиляю цю думку по причині, якщо почну грати малим аккаунтом, то великий аккаунт прийдеться повністю закинути. А не хотілося б цього робити по причині краще заходити просто так в гру кожного дня, брати мінімум. І як вже казав, все одно якийсь щось да аккаунт буде прокачувати. А якщо взагалі не заходити, це буде труба аккаунту. Труба аккаунту з великим рівнем. Малий рівень ще можна заморозити. До 100-го, 100-й плюс рівень можна заморозити. В тому розумінні зайти через деякий час і нові локації на ньому будуть закриті. А от рівень 250 плюс нема ніякої доцільності на якийсь час заморожувати. Тому що коли потім зайти, відкриються абсолютно всі локації, які ти не грав. І та заморозка, яка була, вона абсолютно нічого не дасть. Велике спасибі тобі за здачу поєдинку. Дуже велике спасибі. Приємно зустрічати гравців, які бачать, коли не можуть перебити. Здаються, тим паче, коли потрібно 2 підряд узяти. Також намагаюся якось цього дотримуватися.
Хоча сьогодні гачки, тому сьогодні таке спірне питання. При гачках це не дуже так доцільно щось казати. Потрібно набивати гачки, тому правила чемності відходять на інший план. Ну що, Роман, в тебе перший поєдинок, не перший поєдинок. Можеш віддати, не можеш віддати. Якщо зможеш віддати, надіюся, я тобі якось зможу віддячити. Ще раз показую всім, хто мене дивиться, мені нема що нормального вам відповісти, коли ви щось мені кажете. Тому що, щоб відповісти щось нормальне, потрібно дуже багато часу втрачати, коли його немає, і заходити в... Роман, ти граєш або не граєш? Невже в тебе клікер стоїть? Дуже шкода. Дуже шкода. І не собі, і не мені. Хоча ці поєдинки за обох риб в події особливо нічого не дадуть. Абсолютно нічого не дадуть. Так як, щоб добратися до приманки, то це абсолютно. Ці приманки ще потрібно, поєдинки. Ну, давайте, потрібно набивати гачки, то. А легендарна сама по собі зустрінеться. Ну, ось як вона сама по собі зустрілася. Цікавий нікнейм. Невже в іноземців може бути такий нікнейм? Непоганий в тебе вже рекорд такий. Переходжу в режим економії, як минулий раз награв. Це режим дивитися по супернику. Якщо суперник ловить космос, то нема доцільності тягатися з цим суперником. Можливо, це не дуже так доцільно, не дуже так гарно, але той, хто має легендарну, може за обох зробити і так. Дуже рано почав ловити рідкісну. Зараз в мене суперник. З такими рекордами, як легендарна, то рідкісно йому перебити на раз-два. Хоча в мене 8 рівень, нерідна вудка, так, нема що тягатися. Підозрюю, в тебе там рівень немалий. Хоча ні, рівень досить малий. Досить малий рівень. І навіть не маєш ліцензії. Оце так цікаво. От також, яка доцільність? Не мати не ліцензії, а про. Не мати про, але при цьому легендарна. А легендарна в тебе звідки? Підозрюю, або купив, або випала з колеса. Але колесо також обертати постійно не вдасться безкоштовно. Це також тільки повинен бути присутній донат, щоб можна було так в грі відносно бути. Знаючи, як грати і по правильному донатити. Це також. Якщо ти граєш з донатом, то то неправильно. Потрібно бути на локації про в першу чергу. А купити легендарну приманку, не маючи про на локації, це абсолютно неправильно.
Або граєш без донату, або тільки почав грати. Грати і грати з донатом. Тому такі показники. Незрозуміла поведінка у Каспера. Він зараз буде перебивати. Абсолютно незрозуміло. Рідко коли гравці під час 11-го КП не набивають. Клікер, можливо, стоїть також. На велике везіння, коли тобі хтось здасть 2 поєдинка підряд, але це ж нереальна справа, щоб здали на клікер 2 поєдинка. І що воно дасть? Ці 2 поєдинка все одно нічого не вирішить. Так, зачекай, повідкриваємо цю всяку. Цей всякий непотріб. Легендарна буде в другому отворі. А до другого отвору не можна дотягтися без самої легендарної. Замкнене коло. А це в нас які? Топ-нагороди? Чи це ще не топ? Аватарка така. Щось не схоже, що це топ-нагороди. Зовсім не схоже. 125. Непогано. Перлин вже насипають. На осі приманка легендарна. Що в нас тут? Таке дуже гарне тло. Підкладинка. Дуже гарна. Золота, яскрава. Наскільки там золота дають? 4К. Немало. Немало. Так, в мене вже дуже багато часу, припиняю тоді. Ну що, так буду закривати поєдинки. Закрию, що зможу. Але ж дотягтися нереально до легендарної таким методом. Так що, всім кажу, я за КП, я з вами. Хоча буде повна халепа, якщо 5 рівні наші вже не можуть так набивати гачки. Що я вам можу сказати? Пробуйте набивати, а там будь-що буде. Нам потрібно все одно закривати і діставати.